Люди тут дуже сором'язливі і неохоче розповідають про себе на камеру, адже опинились у геріатричному центрі не за щасливого випадку. Пані Наталя, вчителька із великим досвідом, трішки поділилась своїми емоціями. Тут вона з минулої весни і почувається затишно. Людей з усіх сторін, від адміністрації дуже велика увага, дуже велика допомога, порада, психолог тут працює, так що навіть якщо в трудний момент щось людині трудно, вона може розповісти свою біду, яку розсіять і нададуть доброго настрою. А решта, ми тут відзначаємо свята всі за спільним столом. Пан Андрій каже, харчування тут хороше і є чим себе зайняти, та найбільше радості йому приносять відвідувачі. Вільний час от займаємося шахмати, сидимо, все граємо. І так. Ну так всі ми тут, всі друзі. Вже близько 5 років благодійна організація «Твори добро» при Бурштинській церкві Всіх святих і священномученика Йосифата на свято Василія відвідують заклад з колядою і завдяки людям доброї волі та парафіянам привозять подарунки. Це допомагає зробити життя літніх людей яскравішим. Ми помічаємо, що більше потрібно спілкування, більше вислухати їх в їхніх болях, їхніх терпіннях. Вони прагнуть більше цього. І тому ми так більше до цього схильні і відвідуємо їх. Ми стараємося, от, наприклад, коли ми їдемо, завжди мені тут смуток такий знаходить, така тривога, знаєте, і я розумію, що це треба відкинути, що ми разом всі маємо принести радість новонародженого Ісуса, радість тої коляди. Попри те, що тут хороші умови проживання, старенькі потребують уваги, аби їх вислухали. Тож гості у центрі – це завжди маленьке свято.